В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про стан медицини та її перспективи у Закарпатті з новопризначеною очільницею Департаменту охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації Єлизавети Біров. Мої вітання. Вас призначили директоркою Департаменту охорони здоров'я, тож логічно запитати, які першочергові завдання ставите перед собою в роботі? Першочергові наші завдання в зв'язку з тим, що йде кінець року, це наше основне завдання в повному об'ємі і раціонально використати ті кошти, які нам дала держава. Це першочергово такі короткотермінові завдання, звичайно. Але є у нас і такі завдання, які перспективні. І я думаю, що дуже важливим моментом є те, що нам потрібно створити медичні округи, тому що майже в кожній області вже України вони створені, у нас іще цього немає. Є й певні причини, чого ми це не зробили. Ми знаємо, що в Закарпатті найменше створено ОТГ, і це трошки тормозило і нас, медичну спільноту, аби ми також певні кроки зробили. Що потребує медицина краю наразі? Матеріально-технічне забезпечення, транспорт, ліки для медзакладів? То, що ви перечислили, це завжди потрібне. Матеріальне забезпечення охорони здоров'я, воно вже десятиріччями, якщо не хочу вживати це слово, що спокон віків його не вистачає. Ми завжди десь в дефіциті, завжди у нас не вистачає коштів, особливо коштів не вистачає на капітальні видатки. Якщо держава забезпечує нам заробітну плату, забезпечує видатки на комунальні видатки, частково йде забезпечення на медикаменти, то на капітальні видатки ми бачимо, що це з року в рік ми відкладаємо, наші заклади не оновлюються. Не оновлюється як матеріально-технічна база лікарень, тобто певна апаратура має що 5 років хоча б мінятися. Але про автопарк я і не говорю. Якщо взяти до швидких, в останній час за рахунок Світового банку нам удалося закупити певну кількість, і це є добре. Але все рівно у нас ще є старі УАЗи, практично транспортування на яких дуже проблематичне. Також є велика проблема у нас із територіальним центром екстреної медичної допомоги в плані того, що вони не тільки хворих госпіталізують і надають їм допомогу на догоспітальному етапі, на місці при виїзді. У нас є проблема із так називаємою санавіацією, коли лікарі-спеціалісти мають їхати і надавати медичну допомогу в віддалені райони, такі як Рахів, Хуст, Тячів, або в будь-який навіть в ближній район. То наші лікарі, бригада лікарів-спеціалістів їде на такому автотранспорті, що це прямо жахливо, що лікарю після цього там треба оперувати або судинному хірургу, або нейрохірургу надавати там після такої тряски допомогу. Що передбачає медична реформа першого і другого рівня? Якщо взяти, то перший рівень реформи ми вже завершили. Наші всі заклади первинної ланки, вони контрактувалися з Національною службою здоров'я. Зараз вони отримують напряму від них фінансування. Зараз йде другий етап реформи, де йде підготовка закладів охорони здоров'я вторинного і третинного рівня на перетворення їх в КМП. І також уже до 1 квітня вони мають укласти контракти з Національною службою здоров'я. До 1 квітня вони ще будуть фінансуватися за рахунок субвенції, але після того вони вже мають укласти контракт і також напряму будуть фінансуватися. Це, я думаю, великий виклик для наших закладів охорони здоров'я. Ми знаємо, що це абсолютно інше фінансування буде. Якщо дотепер ми фінансування мали в закладах охорони здоров'я в відповідності до кількості ліжок, тобто незалежно від того, що на цьому ліжку перебував хворий чи не перебував хворий, це ліжко фінансувалося за певною формулою. Тепер такого вже не буде. Основний такий меседж нової форми фінансування – це гроші йдуть за пацієнтом. Тобто, якщо там в лікарні є пацієнт,
І ми подаємо звітність, яка медична послуга йому була надана, то фінансується тільки та медична послуга згідно тарифів, які визначає Національна служба здоров'я. Які зміни очікувані в медицині області у зв'язку з реформуванням? Сама по собі реформа вже є зміною. Ми бачимо, що за рахунок реформи має змінитися у нас маршрут пацієнта. Тобто первинна, вторинна і третинна ланка, вони мають між собою певну маршрутизацію цього пацієнта. Тобто фінансування також буде залежати від того, наскільки це дотримується цей маршрут. Тому що якщо пацієнт буде йти без направлення, без скерування сімейного лікаря, тоді в такому випадку він сам повинен фінансувати своє перебування в стаціонарі або в поліклініці. Також він має сам фінансувати ту послугу, яку він попросив надати йому в поліклініці. Тобто це дуже важливе питання, тому що сімейний лікар є тією центральною фігурою, людиною першого контакту, яка має знати все за свого пацієнта, яка в подальшому має координувати всі його процеси, які у нього є із хворобою. З огляду на епідситуацію у Закарпатті, минулого року це епідемія кору, цього року спалах дифтерії. Що можете сказати про формування суспільного імунітету, забезпечення вакцинами та ситуацію з щепленням? Ви знаєте, кажуть, що немає такої біди, де би в ній не була якась часточка позитиву. Цей спалах дифтерії десь привернув увагу і медичної спільноти, і всіх громадян на те, наскільки важливо, щоб люди прививалися від тих інфекцій, які керуються щепленнями. Але та частка, що я кажу, позитива в негативі, це те, що громадяни масово почали щепитися. От свіжа інформація на вчора, за цей період, відколи у нас почався цей спалах, то більше як 63 тисячі ми щепили. Це така цифра, ми давно не мали, щоб, і це без того, щоб ми когось там окремо ще от його агітували, чи заставити ми нікого не можемо. Але люди добровільно самі йдуть. Тобто вони порозуміли, наскільки це важливо. Я думаю, що ця кампанія у нас і далі продовжиться. Вакцини у нас є в достатній кількості. Іноді бувають, звичайно, в кожне коліще попадає десь та піщинка, яка десь збій дає. Вчора був один такий у нас випадок, але ми його коригували. І я думаю, це також вчить нас на то, що десь дуже слідкувати за тим, щоб своєчасно, там, де масово йдуть на щеплення, були забезпечені ті амбулаторії вакцинами для 6-річок. Інші вакцини також у нас 100%, деякі навіть більше як 100%, на 100% у нас забезпеченість в області. Звичайно, ми продовжуємо працювати і в напрямку щеплення населення від кору, тому що якщо ми думаємо, що це вже минула нас ця біда, то ми дуже помиляємося. Прошлий тиждень ми мали невелике таке вогнище спалаху кору у Хуському районі, там 23 чоловік захворіло. Зараз там також працює комісія, яка розстежує, що привело до цього. Епідеміологи разом із педіатрами виясняють і дорослими інфекціоністами, а також із працівниками обласного лабораторного центру виясняють рівень охоплення вакцинацією від кору і всі умови, які там склалися. Яка ситуація з дифтерією наразі в краї? Звичайно, дуже прикро, що ці студенти захворіли. При виясненні епідеміологи в нас працювали у вогнищі, вияснялися, чи вони щеплені, чи ні. Документально ми не маємо їхніх карток щеплення, але і я особисто відвідувала цих студентів, розмовляла з ними. В розмові з ними виясняється, що вони мали щеплення останнє від дифтерії в 6 років. Але ви знаєте, згідно календаря нашого, який діє в Україні, в 16 років
вони повинні були також отримати. Вони не отримали цю вакцину. Імовірніше всього, їхній імунітет був сприятливіший до цього. Носії у нас бувають, тому що колективний імунітет у нас не тільки в Закарпатті, а в цілій державі він нижче, ніж в сусідніх наших країнах. І таким чином вони захворіли. Хороший позитив, хороша новина – це те, що у нас уже першим етапом виписалося 7 студентів, вчора знову 6 студентів ми виписали з виздоровленням. І я думаю, що це одна із найкращих новин, тому що всім відомо, дифтерія – це дуже небезпечна хвороба. Вона може давати і летальні випадки, або дуже такі важкі ускладнення, які потім потрібно тривалий час лікувати в стаціонарі. Наразі ми справилися із цією проблемою, з проблемою дифтерії. Нових хворих у нас уже нема. Сьогодні, яке в нас 13 число, перший випадок ми мали 17 числа. Тобто майже місяць у нас немає уже свіжих хворих, ми справилися. Я також хочу довести до відома наших громадян, що коли виникла ця проблема, ми мали на місцях сироватку, яка вводиться при потребі хворому, але переживали, що якщо буде більше випадків, то нам її не вистачає. Сусідні регіони нам її трохи дали за погодженням Міністерства охорони здоров'я, а тепер ми вже самі маємо цю сироватку. В неділю в Бориспіль прилетів літак із Нью-Дельхі, і нам привезли 100 флаконів цієї сироватки. Тобто ми зараз нею забезпечені. Ми тільки надіємося, що нам її не потрібно буде використовувати, так як у нас не буде нових випадків хворих. Але як з нами поділилися наші сусідні регіони, так і ми готові, якщо, не дай Бог, у них щось є, то завжди поділитися. Користуючись нагодою, можете звернутися до закарпатців. Що би ви їм побажали? Основне моє побажання – це, звичайно, те, щоб вони були здорові, щоб вони зробили все для себе, щоб зберегти своє здоров'я. Дуже важливо, щоб ми самі його хотіли зберегти. Друге, що я хочу побажати, щоб вони підняли свій рівень довіри до охорони здоров'я, до медичних працівників. Я знаю, що це не так уже легко, але все рівно я їх закликаю це зробити. А медичних працівників в свій час я закликаю до того, щоб в світлі реформи нові підходи мати до пацієнта, нові підходи роботи, щоб максимально забезпечити потребу в наданні медичної допомоги нашим громадянам Закарпаття. Що ж, пані Єлізавете, бажаємо вам успіху в досягненні своєї мети. Дякуємо за змістовну розмову, а вам, телеглядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль» на телеканалі М-Студіо. Бережіть здоров'я!